Вітаю, шановне панство. Сьогодні ми маємо розмову, присвячену черговій річниці акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Цей день в Україні відзначається традиційно, я маю на увазі 22 все ж таки січня, як День Соборності. Соборності, тобто єдності, причому як в духовному, так і, напевно, в фізичному сенсі українців, українського народу. Так як цей день ми в цьому році відзначаємо в умовах повномасштабної війни проти такого давнього агресора і ворога українського народу, то, звичайно, доводиться розмовляти і про нові контексти, тобто яким є цей січень вже 2023 року, яким є День Соборності, як воно сприймається як серед науковців, так і серед українського суспільства. А до цієї розмови ми покликали поважних гостей. Так сталося, що це саме історики, які, зрозуміло, з одного боку розуміють саме контекст минувщини і так само розуміють контекст того, що відбувається зараз, тих закономірностей, які відбуваються у нашому суспільстві. Наразі у нас в аудиторії присутній пан Ігор Каретніков, який представляє Інститут національної пам'яті. Пане Ігоре, вітаю. В Zoom до нас приєдналися Юрій Котляр, доктор історичних наук, професор кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили, і це місто Миколаїв. Пане Юрію, добрий день. І також Микола Посівнич, науковий співробітник Інституту українознавства імені Крип'якевича Національної академії наук України. Пан Микола зараз є представником Львова, Західної України. Добрий день, пане Миколо. Добрий день, вітаю. І ще до нас має приєднатися представник Одеси, пан Тарас Гончарук. Будемо його сподіватися. І таким чином мав би нам іще бути представник Києва, то також пан Ігор Гирич, але от в нього не вдалося за станом здоров'я. А до нас приєднується пан Тарас Гончарук. Пане Тарасе, добрий день, якщо ви нас чуєте. Ну, принаймні, поки пан Тарас налаштовується, то ми можемо почати із першого питання, яке в нас заплановане для обговорення. Це такий собі регіональний контекст Дня Соборності. Зокрема, ми можемо говорити про те, як це відбувалося в 1919 році, про те, які були передумови історичні, що посприяло акту злуки і що, можливо, завадило такому дійсному єднанню українців. От, зокрема, в той період. З іншого боку, також цікаво від панства почути якісь регіональні аспекти про те, що відбувалося, наприклад, у Львові, в Миколаєві там, чи в Одесі в 1919 році, і як ці події, от, зокрема, акту злуки, були сприйняті в цих регіонах. Ну, напевно, також тут, до речі, треба додати, що пан Ігор ще в нас також представник Донеччини, то, можливо, ми із Донеччини почнемо. От як ці події сприймалися там, якщо відомо, от на початку ХХ століття, а ні, то як вони сприймалися вже в період української незалежності? Пане Ігоре, прошу. Доброго дня, шановні колеги. Ну, я, чесно кажучи, не є фахівцем з цього питання, так би мовити, періоду цього питання. Можу сказати єдине, що в принципі ідея української державності на території Донбасу була сприйнята. І у 1917 році, 18 році формувалися такі собі козацькі і навіть робітничі дружини на підтримку української державності. От одна з найбільших була створена в Маріуполі.
От, бо Донецьк на той час Юзівка – це таке невелике, невелике місто, хоч індустріальне, але все ж таки невелике порівняно з іншими містами. У Бахмуті формувалися такі дружини на підтримку української державності. Ну і у 1918 році в Бахмут увійшли українські війська, і це було сприйнято нормально. Було піднято прапор у Бахмуті, і це було сприйнято нормально. Но, одним із таких виразників донецького, скажімо так, донбаського, краще, да, сприйняття української революції, це був Володимир Сосюра, який брав участь у визвольних змаганнях боці саме української армії. То можна сказати, хоча слід зазначити, що в принципі на той час дуже потужною силою на території Донеччини були соціал-революціонери, есери, які не особливо підтримували українську державність, і меншовики. Тобто вони не особливо підтримували українську державність. До речі, більшовицькі партії, партія більшовиків, вона не була настільки популярною, як то іноді представляють, що Донбас, там він такий комуністичний, більшовицький, вона не була настільки популярною, як її хочуть представити. Навпаки, на той час саме соціал-революціонери есери були однією з найпопулярніших партій на території Донеччини, я б сказав так. Дякую. Ну, напевно, так як у нас є два представника півдня, то от, пане Тарасе, якщо ви вже до нас приєдналися, я хочу привітати нас і вас також із тим, що нарешті Катерина відійшла з території Одеси. Наскільки можна говорити про включення Одеси у, з одного боку, події 1919 року, от ті, які пов'язані з актом Злуки, ну і про той контекст, наскільки Одеса включилася у, напевно, формування єдиної України вже в період незалежності? Дякую, Ігоре. Я думаю, що ви самі теж чудово знаєте, займаючись дослідженням нашого чудового одесита, ви, по суті, як для мене його навіть заново відкрили, я маю на увазі Івана Липу, тобто той самий одесит, який не лише виховав свого сина Юрія Липу, в Одесі зробив його українцем, так? Ви ж довели те, що народившись на Полтаві, там на Полтавщині, там він не був українцем. Юрій Липа став українцем в Одесі на початку 20-го століття. І він пізніше, ну пробачте, навчав галичан любити Україну по-своєму, так? Був першим українським, по суті, як вважається, геополітиком. Ви чудово довели, що Іван Липа одесит, як родився в Кичизі, так? Але теж одесит на той час, тривалий час був одеситом, і відомий одесит м'яч. Він і Олександра Олеся, пане Ігоре, чудово це видає, цей сюжет, що Олександр Олеся теж навчив, ну, переконав писати українською мовою. Одеса, вона, якщо казати справжню Одесу, історію України, це завжди були ворота до світу, ворота до, в першу чергу, до європейського світу. От цей одеський феномен першої половини 19 століття, з 1800 року почався експорт зерна, зняли заборони, і на 1828 рік, там була чергова епідемія чуми, перерахували населення, це вже було перше місто України по населенню і четверте місто Російської імперії після Москви, Петербурга і Варшави, після трьох столиць. Про що це свідчить? Свідчить про те, що українська економіка зав'язана на світовій економіці. Пішли ці потоки зерна українського, початково молдавського, пішли інші продукти. І з іншого боку, пішло через Порт-Франка деяке. Тобто Одеса завжди, і якщо люди справжні, так мовити, патріоти Одеси, якщо вони розуміють, Одеса. Вони чудово мають усвідомлювати, що інтерес Московії в Одесі лише один. Це заткнути вихід України до світу. Зараз Одеса – це так звана вже Велика Одеса, це Южне, це Чорноморськ і Одеса, 30 порт. І Одеса не потрібна Москві більше ні для чого. Лише для того, щоб і справжні одесити, які це усвідомлювали, і в радянські віки, розумієте, особливо нам теж проблема історії Одеси. Це місто, яке зросло, надзвичайно, в 19 столітті. В цей час держави України не було. Декому здається, що це матушка Росія, да, піднялася. Піднялася на українській економіці. І Одеса завжди була антипітерська,
пізніше антимосковська. За радянських часів ми чудово знаємо, що Одеса – це Чорноморське, Московське, Москве переход. Да? Це маса моряків, які привозили ці імпортні джинси. Це набагато більше підривало, ніж якийсь культурний вплив, воно підривало радянську систему, що таке була Одеса. І люди, які взагалі мають таку склепку, розуміють, що Одеса може бути лише в Україні незалежно, це вихід того. І загалом ця ідея, що південний вектор розвитку української економіки свого часу, здається, в 2018 році Костянтин Воблий, перша економічна географія України, в нього була ідея, що українська людність завжди стихійно тягнулася на південь, до моря, до зв'язків з світом, що це потяг української людності. І, звичайно, що Олександр Музичко свого часу зробив про такий, в нього була стаття, що південний вектор соборності – це теж те, що об'єднувало українців і галичан, і волинків, які через Дністер і так далі до Одеси, чи до Кочубія, потім до Одеси, і Київ, і всіх. Тобто південний вектор – це, звичайно, об'єднавчий вектор нашої історії. В 91-му році чимало одеситів були за незалежність, і Одеса проголосувала за. Але ті люди, які, звичайно, вороги України, і які зовсім не бажають, щоб ми були добре, я вітав добре життя, тому що зараз для багатьох пішло, що Україна може жити нормально лише без цього технічного сусіду. Вони вклали колосальні сили з приводу Катерини Шевка. Це, насправді, був реальний. Цей пам'ятник, це був вбитий клин між Одесою і рештою України. Я просто пригадую, все життя прожив Одесу в укрутті радянської армії, як одеситів переконували, що треба поставити пам'ятник Катерині. Ніхто ж не знав, 98% не знали про цей пам'ятник взагалі в Одесі. Ну, коли я там народився, виріс. Його реально за кошти Лужкова. І за українські кошти. І навіть до того, ти не одесітка. Тобто стояла собі Потьомкін, ти стояла. Те, що зараз, до речі, на кінець минулого року, чудове закінчення минулого року в Одесі, два найгірші пам'ятника імперські маркери, причому наводили років незалежності України, це Катерина і Суворов, були нарешті усунуті. Це не так просто, вони стояли в дуже знакових місцях, вони займали простір. І вони вбивали цей клин. На сьогодні Одеса, звичайно, з України. Єдине, що людям не вистачає базових знань, які за це якось перешкоджали маніпулюванню їхньої свідомості. На сьогодні одесити, звичайно, з України. Більш того, в Одесі чимало зараз збільшується. Так, щось нагадує певною мірою. Так. Да. Коли багато біженців реально втікаючих від небезпеки в Одесі. Вони говорять, поганий бюджет, так? Чи вони говорять українською? Вони і вже мене питали екскурсоводом провести лекцію, щоб прив'язати історію Одеси до української. Нарешті, щоб екскурсоводи говорили правду про історію власне Одеси як морських ворот України. Дякую. Дякую, пане Тарасе. Ну, насправді теж дякую за те, що згадали і Івана Липу, як дійсно такий, напевно, символ соборності, так, який пов'язаний з Одесою. Тому що... До речі, якщо можна, така ремарка, не знаю, мені тут щойно сказали, я дуже хотів, що це була правда, що до Дня соборності в Одесі буде встановлено дошку Роману Шухевичу, який в Одесі, ви знаєте, відпочивав. Таємно, я розумію, що на Лермонтовському санаторії, де він відпочивав, сказав, що сподіватимуся, що завтра його побачите. Неділю це буде одеське свято. Дякую. Ну так, через Романа Шухевича ви вже, так би мовити, передаєте пас до пана Миколи, хоча... Я думаю, ми все ж таки не будемо переходити одразу до Заходу, ще поговорили про Південь, але, пане Миколо, можливо, від вас ми можемо почути більше про цей дійсно контекст українського Заходу в контексті єднання українських республіканців в 1919 році, ну і сьогоднішні, можливо, роль Львова у консолідації України, як би ви оцінили, як місцевий мешканець, як людина, яка, вочевидь, перебуває в даному контексті? Ну, в нас в Галичині, зокрема у Львові, цей контекст соборності дуже є важливим. В
Остатніх, можна, від весни народів 1848 року, коли Львів себе відчув дійсно п'ємонтом і таким центром, де творилася українська ідея, де творилося українське середовище і де була візія українського національного розвитку, де творилось український націоналізм, це так звана, можна її назвати, поряд з Харковом, друга колиска української державності. І для нас соборність – це є такий принцип святиє святих, коли оця соборність вісяну по Кавказ для українців Львова була таким основоположним. І недаремно один із чільних діячів української революції, полковник Євген Коновалець, говорив, що ми здобудемо Львів через Київ. Тобто перше Київ, потім Львів. Оце трошки ми в собі в ущерб, можна сказати, таку зробили послугу, але ми себе бачимо тільки в контексті загальноукраїнському і оцей сепаратизм, що хотіли нам зробити на початку 90-х, від'єднати чи інші, для українців, для львів'ян це є само собою, і соборність це є така альфа і омега. Тобто це є, ми бачимо в сучасних умовах, що цей патріотизм виявляється в тому, що ми, як писав свого часу один із чільних діячів повстанського руху, що ми повинні себе чути не галицькими українцями, не буковинськими, не галицькими, не надніпрянськими, не цими, а ми повинні чути себе українцями. І оця українськість була, і соборність, це у Львові було дуже, яка від весни народів 1848 року, коли ми себе бачили в загальноукраїнському контексті, коли Наддністром і Надніпром Україні українці повинні були єдині бути. І ця теза яскраво продемонструвалася протягом всього 20-го століття. І оцей, що ми згадували, ланцюг єдності, він був оцим етапом, коли поряд з символічними могилами, насипанням могил, які загинули за волю України, за побудову української держави, героїв, ми могил тих не маємо. Тут мій колега згадував про Романа Шухевича, головного командира УПА, ми його могили не знаємо. І так само багатьох наших чільних князів, гетьманів, ми не маємо могил. І тому цей символізм, чому в 90-му році вдалося зібрати величезну, ну, за різними оцінками, кількість велику осіб, бо люди відчували свій поклик. Хоч був ще Радянський Союз, хоч було це, але от цей патріотизм, порив, було закладено в підсвідомості. І оцей соборність, що ми називаємо, коли відбувалося в лютому 1918 році, в Брестський мирний договір, то в Галичині відразу було дуже багато масових маніфестацій, підтримку і за об'єднання, приєднання Галичини до Великої України. Чудово. Єдине, що далі ми розуміємо, що трохи були проблеми із відстоюванням уже і цієї єдності, так, і в порозуміннях між тим самим там Петлюрою і Петрушевичем, ну і взагалі будемо казати тими політичними силами, які перебували на той момент на чолі українців. В будь-якому разі, от події січня 19-го року, так, вони заклали основу для розуміння, принаймні, нас, от що ми маємо це прагнення, так, і закріпили його. Добре, пана Юрія, так, прошу. Якщо дозволите, я на продовження вашої промови хотів би сказати, що ми мали звернути увагу на те, що в цей період, 18-19 рік, ми бачимо, що українці потягнулися один до одного, так? Вони зрозуміли, що вони тяжіють. Ці частини України, що вони тяжіють одна до одної. Попри той великий москофільський рух, який був на території Австро-Угорщини, ну і достатньо потужний полонофільський рух, а Москва вкладала хороші гроші на підтримку русофілів,
москвофілів, русофілів, а все одно ж таки на території потім вже Зундур, та, там українці себе відчули українцями і потягнулися до України. І це треба відзначити. І, в принципі, от, проголошення акту Злуки, воно заклало на подальше такий імператив духовний про єдність України і необхідність української незалежної держави. Так, я не бачу на екрані, чи є пан Юрій Котляр. Напевно, що немає, так? Тоді я в продовження того, що от пан Ігор сказав, можу, знаєте, вам трішки опонувати, не тому, що я так думаю, тому що так трапляється, а що є багато проблем, які от те, що пан Тарас сказав, клин, так, який вбивався в соборність, і це, зрозуміло, десь було політично продумано тою самою Москвою, десь це просто так саме собою трапилось, і досить багато, можливо, штучних конструктів, можливо, десь вони отак просто виявились, от, наприклад, як там тема русинства, так, от в світі, в діаспорі, і це різні контексти, різні такі проблемні моменти, які нам постійно потрібно долати. Ну, у нас прописано в програмі питання того, що був колись поділ, так, на умовно, так, на західняків, східняків. Тут до колег-істориків питання, наскільки цей конструкт був добре продуманий чи підмічений, можливо, совєтською пропагандою, чи він цілком штучний, і сьогодні ми від нього повністю можемо відмовитися. А, ну, напевно, пане Миколо, як представник Заходу, і підемо так далі на Схід. Ну, тут концепт «поділяй і володарюй». Кожна з імперій, яка була на Україні, робила свою політику асиміляції, і оцей поділ був штучний. Недаремно можемо згадати слова нашого Лонгена Щегельського, який був на відкритті Київського державного університету 6 жовтня 1918 року, то він тоді чітко заявив, що надніпрянці і галичани повинні бути об'єднаними, і що нема яскравого такого поділу. Та, є особливості, є регіональний вимір, але ми прагнемо єдиного. І тому в цьому ми повинні розуміти, пізніше інші окупаційні режими все робили для того, щоб зробити штучно Україну. До того, це все політехнологи. Політехнології теперішнього і майбутнього. Робили дві Україні, робили галицьких українців, робили надніпрянських, робили штучний поділ за релігійним і етнічним приналеженням. Але сила України, українців, в тому, що вони є дуже різноманітні, починаючи від Закарпаття, закінчуючи Слобожанщиною чи з півночі на південь, прийти до Криму, де також є самобутня українська культура і етнос, який залишився там. І тому цей поділ умовний дуже яскраво продемонстрував теперішня ситуація, коли майже 5-6 мільйонів біженців перейшли через Західну Україну, через Львів. І тут не вбивали російськомовних, Бандера не був вбішений російськомовними москалями, які тут ніхто не українізувався і не говорив, і не заговорив українською мовою. Всі прекрасно розуміли стан теперішній, і оці всі фобії чи наративи російські чи інших, вони розбивалися об живе спілкування. І зараз на Львівщині проживає понад 200 тисяч внутрішньопереміщених осіб, і, повірте, їм не гірше, ніж Німеччині. Добре. Тут взагалі цікаво, що якщо брати не совєтський конструкт поділу, а навіть от той, який був в нашій літературі, українській, там 19 століття, то звучало таке, як Україна наддніпрянська і Україна наддністрянська. І що цікаво, що Дністер, то він іде аж від Карпат, так, і на південь. І тут цікаво, пане Тарасе, вже питання до вас, де ми можемо
бачити от на такій мапі оцього поділу штучного чи нештучного південь, і наскільки конструкт от совєтський от такого поділу на західників, східників, він от вами теж сприймається як штучний чи, можливо, ні? Я не знаю, чи там на той час, в радянський час, це, звичайно, офіційно це не робилося, бо не могли казати, що західники. Чи казали на західників, бачите, це ж російський наратив, казали «западе». «Западе». Але це робилося на такому, знаєте, низовому рівні, як низовому рівні. На рівні тих самих росіян, які військові, там, кеводисти і так далі, які розсіралися по Україні. І для яких, звичайно, западенці такого архізло. Оце вони ж свідомі, побачите. Свідомі, до речі, з своєю інтелігенцією, своєю достатньо європейською серйозною культурою. І от на такому рівні, на рівні оцих, які, до речі, і на півдні, колосальна ж кількість. Нещодавно йому колега написала про понаїхавших там і так далі. Слово понаїхавши теж, до речі, це з нового. Тоді не було слова понаїхавши, але на південь, розумієте, колосальна кількість тих самих військових, причому військових непростих, щоб під кінець життя, після пенсії, да, потрапити в Крим, до Одеси і так далі. І скільки там народу понароджувалось, в Камчатках там і так далі, військових тих. Тобто і для них, звичайно, очевидь, западенець, щось було таке. Пригадую Бердянську, так, Бердянські Одеси. Були, цікаво, мені здивували, що у Львові були анекдоти про Одеський привоз, ніколи не чув в Одесі анекдоти про Одеський привоз. А в Одесі були анекдоти про бандерівців. Причому вони всі зводились так достатньо до цих веселі про те, що, от каже, зброю свою брати, каже, чи видавати. Про те, що в них там називається і зброя, і так далі. Тобто всі це теж наслідно пересічні були радянську владу, пробачте. Особливо ті, які були пов'язані з морем, з форсовкою, там, з торговлею, там, пригадуйте, коли кажуть, скільки давали в нас за долар, да, каже, а долар давали, за тисячу доларів давали просто розстрілися. І без проблем. Аж до розстрілу. Тому тут певна така, знаєте, навіть солідарність була. А от з приводу западенців, мені здається, оце ті самі, оці понаїхавши з Москви, яких насилали служити в Україну, або там під пенсію насилали, вони цей наратив поширювали потім. Зараз, звичайно, це взялася російська пропаганда всіма способами, якими тільки можливо. Причому, бачите, тут кажуть, бортиші дуже ворога, да, російська. Пробачте, там у них скільки народів. Пригадайте, Шевченка писав, на скільки мовах. Значить, язиках все мовчить. Де, каже, і вони шукають якісь роз'єднання в українцях. Пробачте, якщо у вас башкири з бурятами, і, значить, народами Дагестана, яких було близько 20 народів. Там навіть дагестанців немає таких, там різні народи. Якщо у вас один русський народ, мусульмани, там, чи християні, буддісти, там, калмики, там, і буряти, то вони шукають, бачите, у нас якесь роз'єднання. Причому, звичайно, що це спеціально підготовлені наративи. Зверніть увагу, люди, які взагалі не знають геть нічого про історію України, але вони знають про Волинську літанину. Вони не знають, де це Волинь. Але їх навчили, що була така Волинська. Ось їх так цікавить доля поляків. Тобто про Катинь вони чи так називається Катинь, там на Смоленщині це село. Катинь. Про Катинь вони не знають, але про Волинську літанину вони українцям можуть згадувати, бо це буває клин між українцями і поляками, між, ну, і Заходом, і Сходом, і там ще якісь речі. Ясно, що цей народ це така держава. Знаєте, російська держава, вона така. Вона завойовує чим? Вона завойовує двома речами. Це не якась там, називається, не якась там Іспанія, де там купка людей за, де, там, за тисячі кілометрів завойовували там якусь країну. Ні, вона завойовувала завжди двома речами. Це пропагандою і окупаційним режимом. Спочатку вони видурюють собі територію, а потім вони вже масою і так далі. Ну, окупаційний режим теж чудово, вони на своєму народі чудово цей. До речі, як на мене, я займаюся економічною історією. Це пов'язано з тим, що росіяни значною мірою народ торговують. У них велика зима, маленьке літо, не бачить займатися там. І вони завжди видурювали собі щось, і так їхня держава теж видурює. Звичайно, на жаль, тут, я думаю, що вихід лише один. Треба зайнятися Росією. Треба На тому, що зайнятися Росією, призупинили це відео.
Так, ну сподіваємось, що відновиться зв'язок. Тут, якщо так трішки підсумувати, ну, зокрема, одну з тез, яку пан Тарас висловив, це те, що, напевно, для московитів... Знятися, пане Волині, вони забули геть взагалі кругу. Вот так. Так, ну, проблема зв'язку. Чути, так, я вже підсумую, пане Тарасе, що... Що ви сказали? Я скажу, колись такий український політолог першої половини 17 століття, Юрій Немирич, випускник Оксфорда Кембриджа, в Сорбоні там захищав дисертацію, то в нього записки про московську війну, де він казав так, що мозк, він називав чомусь москаліст, називав мозк, ну це латиною питав, лише в Московії може бути подоланий, як Ганнібал в Африці. Треба серйозно їм на це казати. Ви шукаєте в нас різницю, в українців? Ви пошукаєте різницю між башкирами і бурятами? Угу. Ви нібито не помічаєте. Їм все мало землі, вони шукають якісь там... Звичайно, що ну, є певні відмінності, але правильно сказав пан Микола, українці загалом схильні до індивідуалізму певного і схильні до відмінності, і в цьому наша єдність. Угу. Тому все можна. Дякую. Дякую. Так, пане Ігоре, тут я бачу, у вас вже є репліка. Я вже дозволю запитання вам. От знову ж таки, як людині, яка добре знає схід, напевно, найкраще з тут присутніх. Дуже багато теж отих таких точок для розколу було вбито і в свідомість на сході України, так, от населення. Ну, те, що колись звучало про перевагу індустріальну сходу, про те, що він годує, наприклад, там всю частину України чи щось подібне. Як ви як очевидець, вочевидь, от того наративу і то те, як населення Донецького регіону сприймало це все, як ви оцінюєте, наскільки була руйнівною дійсно от пропаганда московська і наскільки це можна було б виправити десь в перспективі, ну, будемо вважати, не такий далекий? Я трохи продовжу стосовно... Західників, східників, пан Юрій правильно сказав, що в радянські часи, в принципі, сама та офіційна ідеологія – це було братерство радянських республік і всіх народів, які в Радянському Союзі. А от на побутовому рівні, да, от у нас дійсно було, мабуть, що тут є у нас спільне з Одесою, у нас називалися западенці. От навіть в цьому слові ми відчуваємо, що це не українське слово, бо це такий покруч, він російський на український манер створений, да? От западенці. Було таке, але сказати, що це було якесь лайливе слово, або що конкретно це був такий розподіл, ти западенець, а я східняк, такого не було, я не пам'ятаю. Гіракі Куромія, який досліджував Донеччину, Донбас, він в своїй книзі про Донбас пише про те, що Донбас ніколи не виробляв національної перспективи. В принципі, так воно і є. Не можна сказати, що він був суто російський або суто український. Я б сказав би так, що в ньому розмовляли в містах. В містах розмовляли російською мовою, не ігнорували, в принципі, українську мову. Хоча, ну, можемо, ну, зрозуміло, що в кожному стаді знайдеться своя погана вівця. От були люди, які не сприймали, припустимо, українську мову, але це були якраз ті самі завезені, про яких дуже часто говорять про Донбас. А от, я можу навіть сказати з мого ближнього оточення, що моїх друзів, там, тих, хто там зараз залишився, з ким я колись там вчився, бо у нас було і інше слово, кацап лайливе таке. От, а такий ще покруч був такий, кацапюра, от, коли треба було образити, коли давали характеристику людині, то могли сказати, та він такий кацапюра. От, ну, таке от про поділ, да, на східняків і на западенців. Що стосується 91-го року, і, ну, ми всі знаємо чудово з історії, що на території Донеччини і Луганщини проголосували за незалежність України, і відсоток був достатньо вагомий, там 82, майже 83% було населення, яке підтримало українську незалежність. Знов-таки, згадуючи ті часи, я можу сказати, що от люди, з ким я спілкувався, ну, мабуть, воно ж свій до свого, от, з ким я спілкувався, те, що я чув, ну, мало хто висловлював незадоволення в той час тим, що Україна відділяється від Росії. Навпаки, от як там
закинути Донбас, годує всю Україну, да? То казали, що ну скільки можна ти москалів годувати, да? Москву, ну, не москалів, а скільки можна Москву годувати? Росія голодна, то на весь час там тільки годується за рахунок України. От така ідея була однією, ну я не скажу, що з провідних, але от вона така, що ну, була у вжитку серед тих, хто голосував за українську незалежність. Це одне. Чи можна було уникнути того, що відбулося на Донеччині і на Луганщині? Можна було уникнути, якби українська держава проводила, проводила і мала свою внутрішню політику. У нас її не було. От я пригадую, 91-92 рік я працював в навчальних різних навчальних закладах, і зранку, йдучи до ліцею, я купував собі газету «Шлях перемоги». 92-й рік, 93-й рік, 94-й рік, я перепрошую, 94-й рік, 95-й, «Шлях перемоги» можна було купити спокійно в будь-якому кіоскі, ну, тоді «Союз печаті», да? З'являлася така, ну, мабуть, що наклад був невеликий, і я не знаю, чи друкувалася вона у нас в Донецьку, але виходила газета «Бандерівець». От, її теж можна було купити і почитати, цю газету. А потім... все більше і більше газет і журналів, навіть які видавалися в Україні, вони почали виходити російською мовою. Я пам'ятаю, це як свято було те, що вийшов «Пік», «Політика і культура», український тижневик. Його розкуповували, його важко було купити в Донецьку, в кіоску. Треба було, я особисто домовлявся з кіоскером, знайомим, що як тільки прийде «Пік», то він мені залишав. От, і навіть незважаючи, що там ціна на нього там потихеньку підвищувалася, його все одно розкуповували, потім його не стало, цього «Піку». От, але був дуже цікавий український тижневик, за яким полювали в Донецьку. Знов-таки я апелюю до тих, з ким я спілкувався, знаю, що це тижневик. І от якби Україна проводила українську політику на території Донбасу, не віддавала би все на, ну, я не знаю, не на патал москалям, да, а ну, просто, можливо, це було захоплення від успіху. Досягли незалежності. І нормально. У нас тут є незалежна Україна, і все нормально. А як утримати? Бо тут тільки треба згадати Леніна. Революція лише тоді, чи вони мустують, коли вона вміє захищатися. Те ж саме можна сказати і про незалежність. Вона тільки тоді чогось варта, коли вона має захищатися. А от у нас не було такого. Ми не змогли захистити незалежність на той час. І поступово наш культурний простір, я кажу про Донбас, він почав мігрувати в сторону, так би мовити, російськомовності. І от потім, коли нам починають закидати, що ми російськомовні, але українська держава багато чого не зробила для того, щоб ми стали україномовними. А от, напередодні от всіх цих подій, 2014 року, я працював в університеті. Університет викладав українською мовою. Донецький політехнічний, він називався технічний університет, викладали українською мовою. Всі виші перейшли давно вже на українську мову, задовго до 2014 року перейшли на українську мову. Я починав працювати в 96-му році в Донецькому військовому ліцеї. Він, це був, мабуть, що один з найперших, не перший, а один з найперших закладів. Він був створений в 95-му році, я прийшов в 96-му. Заклад, який перейшов на українську мову. Ми викладали виключно українською мовою. І ліцей був популярний. До нас приїжджали майже з усіх областей України поступати до цього ліцею. Він був дуже цікавий, популярний. На початку нас підтримувала українська діаспора, з Канади надходили книжки, величезна література надійшла з Канади. Україномовно зрозуміло, що у нас, мабуть, що у перших на цій території з'явилася історія УПА, багатотомна історія УПА. Зелені такі книжки, по-моєму, 15 томів історії УПА в Донецькому військовому ліцеї. В принципі, все було поступово, в принципі, йшло нормально. Але це було за рахунок внутрішніх ресурсів. Не такої активної підтримки, як державної політики, а за рахунок внутрішніх ресурсів. Люди розуміли, що треба переходити на українську мову, що треба вивчати українську мову. Не всі, але це розуміння поступово приходило.
Ну, я потім працював в Донецькому інституті внутрішніх справ. Ну, скажімо так, в 99-му році, коли заходиш проводити лекцію, ще було питання, а можна по-русски? А от в 2006-му я закінчував вже там працювати, то таких питань вже не було. Це нормально сприймалося, що ти прийшов вчитися до українського вишу і зрозуміло, що отримуєш освіту українською мовою, ну і більш-менш у нас література почала виходити, навчальна література почала виходити українською мовою, то це все сприймалося нормально. І от те, що відбулося, це за рахунок того, що держава не допрацювала в цьому плані. Ну, ми трошки повернемося якраз до питання держави так. Трошки пізніше, коли згадаємо Інститут пам'яті, наприклад, і державну політику, зокрема. От я так дивлюся, що пан Юрій Котляр вже з нами на зв'язку. Пане Юрію, ви нас чуєте? Так, я є, але я думаю, краще буде, коли я буду в такому форматі, тому що відео не працює не при яких розкладах. Ну, тоді ми вас попросимо принаймні про Миколаїв згадати, от яка його роль в такому об'єднавчому контексті от, в історії України. Тут, звичайно, мені згадується Микола Аркас, але, можливо, ви додасте іще якихось таких історичних аспектів, які свідчать про те, що Миколаїв – це Україна, ну ми це і так розуміємо зараз, але… Да, так, це не зараз дуже добре розуміємо, але я буквально декілька моментів. Прошу. Справа в тому, що я так, от так, навскидку дуже добре пам'ятаю, колись у нас проводилася така олімпіада, такого всеукраїнського рівня, я підготував невелику лекцію, якраз так і назвав, приблизно так, як ви тільки що сказали, Миколаїв український. Ну і ти визначив декілька таких важливих моментів, які показують дійсно українськість Миколаєва. Тому що зрозуміло, що в загальному такому варіанті, особливо коли зараз я і читаю, і намагаюся коментувати і ті російські газети, які виходять зараз в зоні окупації, зокрема в тому ж Херсоні, виходили і інші, там Миколаїв і Херсон, вони асоціюються з фактично російською територією. Тому зрозуміло, Микола Аркас і взагалі Аркаси і їхня діяльність, історія України, перший фактично навчальний посібник або підручник, який не надто сприймав Михайло Грушевський, який був дуже важливий власне для широкого загалу, для розуміння української історії. Це з одного боку. Не забуваємо про театр Корифей, який також дуже важливий, який існував саме на нашій території. Але от в контексті моїх інтересів майже завжди у нас говорили про таку про певні селянські республіки. От, зокрема, та ж сама Врадіївська Хліборобська республіка, яку вважали Куркульською, вона чітко заявила в своїх діяннях, це якраз цей період, що ми сьогодні обговорюємо, про те, що вона підтримала директорію УНР і як наслідок боролася проти більшовиків і була знищена фактично більшовиками. Далі період Другої світової війни організація українських націоналістів діє на території Миколаївщини і на території Миколаєва також. Коли ми вже говоримо про більш такий близький до наш період, і ми говоримо власне про незалежну Україну, наскільки сприймалися ідеї тоді української незалежної держави. Справа в тому, що дивіться ці певні такі співвідношення. Ми сьогодні говоримо про соборність. Я якось так пропустив більшу частину нашої, на жаль, сьогоднішньої бесіди. Не знаю, чи говорили ми про це чи ні. Перше питання, яке завжди в мене виникає, а чому ми почали святкувати власне на державному рівні тільки з 1999 року, тоді, коли згадали про більш-менш круглу дату. А Україна незалежна вже з 91-го року, і декларація прийнята ще в 90-му. Ніхто ні про що не згадує. Якраз в цьому контексті хотілося б відзначити діяльність нашого університету. У 96-му році фактично на пустому місці в Миколаєві була створена філія Києво-Могилянської академії. Причому з головною такою ідеєю, що вона буде абсолютно україномовна, а в тодішньому такому російськомовному оточенні це було надзвичайно важко і складно.
Тобто ми намагаємося пропагувати українську ідею на території Миколаєва, який на той час є фактично зовсім російськомовним, і воно починає працювати. І якщо ми говорили там про Майдан, наприклад, попередній, про помаранчеву революцію, це одне, а коли 14-й рік, це чітко і добре розумію. Наприклад, от я кожного дня хожу на роботу достатньо довго, там кілометрів 5, але я це вважаю, що якраз прохожу мимо нашої адміністрації, мимо парку, і люблю дивитися, коли там відбуваються певні, як я вважаю, знакові історичні події. І от якраз в період 2014 року біля Миколаївської адміністрації з'являється такий варіант антимайдану. Вони окопуються, вони збираються, вони намагаються щось довести, таки протестувати. Вони існують буквально декілька днів, і я проходжу раз, дивлюся, вже все тихо, спокійно, ніяких палаток немає, і двоє чоловік просто перекопують газон. Я запитую, а що відбулося? Говорю, та ми сьогодні ночі вже все виконали, все, ми їх зачистили, нічого не залишилося. Тобто такі чітко виражені українські тенденції, вони дійсно відбувалися, і вони відбувалися і зараз. І тому, наскільки я знаю зараз, скільки студентів, яких ми навчали і з якими ми потім стикаємося, і скільки їх пішли просто добровольцями і служать зараз, які воюють за нас, деякі з них, на жаль, вже загинули. Тому оця ідея, вона дійсно збереглася, вона і передавалася згідно цієї території з покоління в покоління, але зараз вона дійшла до свого такого логічного виходу. Дякую. Ну, дійсно, Миколаїв – це те місто, куди, бачите, московити не змогли дійти навіть так. І те, як ми всі слідкували впродовж от минулого року, як бореться Миколаїв на фактично майже передовій, так, це нас всіх теж надихало. Так, коли нас обстрілювали буквально кожен день, кожну ніч, і коли ми фактично виступали таким щитом для Одеси, тому що не давали проходити, і коли вже різниця була, ну, буквально там десятки кілометрів, коли околиці міста вже могли обстрілювати навіть з артилерії, це було надзвичайно складно. Але тим не менше Миколаїв вистояв навіть в той період, коли ніхто не думав, що він дійсно вистоїть. Чому? Тому що був такий період у березні місяці, коли вже російські танки були на центральному проспекті. Їх вдалося вибити і посунути фронт, коли під Миколаєвом попросту знищували села, теж Бармашово і інші, з яких майже нічого вже не залишилося, коли Снігурівка була повністю захоплена, це важливий транспортний вузол. Ну і ситуація була надзвичайно критична, але тим не менше ми залишалися, вуз продовжував працювати. Вузи наші, як ви знаєте, отримали дуже серйозні ушкодження. Наш головний корпус адміністративний, ми до сих пір сидимо от в таких, ну, в залишкових наших не головних корпусах, де проводимо заняття і все інше, а той намагаємося привести до ума. Ну, сподіваємося, що якщо все буде добре, туди на весну він вже буде більш-менш в нормальному вигляді. Да, кількість населення різко впала, але зараз це вже значно збільшується. Я пам'ятаю, знову ж таки, я ходжу кожного дня і ходив весь цей час. Я проходив через декілька блокпостів, доходив до університету. Ми проводили там певні заняття, наради, спілкувалися по Zoom, ж таки, по Moodle з нашими студентами. І кожного разу було, ну от коли прийшли, почали щось робити, о, повітряна тривога. Причому в Миколаєві воно було трошечки відрізнялося від всього, чому я говорив з самого початку, що ми привикли трошечки до іншого. Ми дуже близько. Тобто у нас спочатку з'являються прильоти, ми чуємо гуп-гуп-гуп там вдарило, а тільки потім у нас починається повітряна тривога. Тому, коли ми зараз чуємо повітряну тривогу, ми, в принципі, на неї реагуємо спокійно, ми розуміємо, що, напевне, це до нас, тому що до нас спочатку прилітає, а потім з'являється тривога, а потім уже в процесі тривоги може прилетіти ще декілька разів, тому в нас трошечки воно все по-іншому. І от коли, от перший раз, коли ми з цим стикнулися, ну, це було надзвичайно страшно, ми проводили засідання вчинної ради, якраз от
березень місяць у нас був фактично простій, а потім ми вийшли на початку квітня, і коли ми проводимо вчену раду, частина в Zoom, частина ті, що змогли, знаходяться там. І ми чуємо гук далі, гук ближче, і потім розуміємо, що третій гук, напевно, буде вже недалеко біля нас, біля університету. Ми намагаємося вискочити з цього, і гук прилітає недалеко біля нього, зносить всі вікна в одному із корпусів. І я так намагаюся, тому що деякі, ну, дівчатки, жінки, вони все-таки потрапляють в певний такий ступор. Ну, від всього цього. Кажу, а куди? Кажу, в типографію, тому що це підвал. Я їх починаю відштовхувати, ми так швиденько йдемо, і за мною лопаються шибки. Ну, от як от у фільмах, в бойовиках лопаються шибки і летить скло. І оце відчуття, коли ти швиденько йдеш по коридору, а за тобою лопаються шибки. Ну, отак ми почали свій навчальний процес. Ну, а далі ми вже потім звикли, ми чітко розуміли, що треба зразу ж по підвалам, і гратися з цим дійсно не потрібно. Тому все це дійсно було, і воно пов'язано з усіма цими речами. Дякую, пане Юрію. Тут насправді в нас є питання про те, що є таким вже зараз виразником соборності, от, зокрема, в часи війни, то те, що ви розповіли, то, звичайно, взагалі повітряна тривога, вона зараз єднає українців. Важко сказати, чи в позитивному сенсі, так, але ми всі зазираємо на мапу України і дивимося, де що відбувається. І так, якісь міста перші, якісь там ближче до фронту, інші теж отримують, хоч і начебто в тилу і тому подібне. Пане Тарасе, у вас була репліка, чи ми можемо трішки продовжити фокус, напевно, розмови? Звичайно, пане Юрію, дуже радий чути, пане Юре, звичайно. Сказати, що в Одесі знають, що Миколаїв це фестив, я з цього приводу, можливо, знаєте, навіть були певні зображення такі, як от Миколаїв захищає, бере на себе удар і захищає таким чином Одесу. Звичайно, що в Одесі набагато менше було прильотів і всього іншого, звичайно, теж було. Стосовно освіти, що було в нас, я не знаю, можливо, якось у нас ситуація була інша. Я б не сказав, що у нас так все було райдужно в Одеському університеті, де я працюю, на історичному факультеті. Причому я знаю, що у нас факультет ще не найгірший, пробачте, в цьому плані. Але наш факультет, причому ті ж самі керівники залишилися, які виховували тих людей, які брали в аспірантуру в Тбілісі, які зараз з російського боку і в Криму, і в Москві віщають наші історики, там переважно археологи, політологи, Василій, великий політолог, які захищаються по Стерматам, і інші, розумієте, і ті, які їх прикривали, вони залишаються і зараз. І причому там не було, тобто ми чудово знаємо ці канали, на яких вони працювали в Одесі, було таке АТВ, можливо, знаєте, Марка зараз в Москві ще. Його називали авторське телебачення, справді вони між собою називали це агресивне телебачення. І вони так налаштовували людей проти України, як собі не уявляють. Причому людей абсолютно навіть, тобто на людей абсолютно навіть десь нейтральних. Я просто пригадую Віктор Савченко, мій товариш, так, історик, який там щось про масонах писав, ще щось, але після одної передачі в нього просто на дерібасі кинулась людина, здоров'як яких. І просто, він каже, він ледве вийшов з цієї ситуації. Вони реально нацьковували людей на все українське. Хто говорить по-українськи, той фашист. І це було, звичайно, це вже в Одесі це почалося ще до Путіна. Це почалося з Лужкова, який проводив відповідну політику. І Катерина це за гроші Лужкова збудована, але це вже було при Путіні. І тобто, я б не сказав, що це було так райдужно. Теж я переконаний, враховуючи особливість російського імперіалізму, кажу, що вони завжди пропаганду йдуть. Росія ніколи не нападає туди, де підготовлені групи. Я думаю, що вони цього разу просто помилилися. Вони думали, що підготовлені групи. Вона ніколи не лізе туди, тим більше на такі території значні. Ясно, що Путін готувався до століття Радянського Союзу, зробити такому подарунок собі, загарпати Україну і інші території. Але вони ГРУМ дуже серйозно готував. І я думаю, що, звичайно, головна проблема України – це не лише навіть відсутність армії, яка була, скільки армія вже на той час була, а відсутність тих самих нормальних спецслужб, відсутність розвідки, яка хоча б на своїй території мала б з цими ворогами щось робити. Ці вороги жили за рахунок української держави. Вони тут отримували зарплатні і працювали на Москві.
До речі, я хотів згадати чудовий останній нормальний кандидат українист, який мені здається, там якомусь, ну, після помаранчевої революції був в Донецьку. Які в нас на той час були приємні враження в Донецьку? Коли там зібралися україністи, як добре ставилися до нас місцеві люди, а потім навіть ця інституція конгресу україністи десь прийшли на, не знаю, на пшик. І туди от ті самі люди, які зараз в Москві, наші історики, саме їх брали на ці конгреси. Хто це робив? Чому саме вони там околачувалися, які зараз по Петербургам, по Москвам і так далі не залишилися? Тобто, насправді, треба, я б не сказав, що з освітою у нас все так було. І були викладачі, які принципово не переходили на українську мову. І нічого їм не було за це. Дякую, пане Тарасе. Насправді це якби робота над помилками, так, про яку ми маємо пам'ятати, будемо сподіватися, от в той період, який буде в нас після перемоги, то буде аналізуватися, буде визначатися і принаймні не повторюватись те, що було раніше. Пана Миколу запитаю дещо з іншого боку, тобто ми тут так трішки згадали вже негативних моментів, хотілося б трошки позитивніше. Пане Микола, як на вашу думку, які такі консолідуючі чинники, які консолідуючі події відбувалися в Україні в період незалежності, ті, які сприяли соборності? Можливо, якісь реальні події, можливо, щось таке загальне, що ви могли би згадати зараз? Ну, ми говоримо, мої колеги підняли такі вічні проблеми, які можна дискутувати досить довго і нудно. Ми всі знаємо причину хвороби, але не є рецепти лікування. От це лікування, як говорив наш перший президент Кравчук, що не спрацювала національна ідея. Оце наслідок теперішньої війни, що не працювала національна ідея. Чому національна ідея не працювала, це треба питання покійному вже Кравчуку і Кучмі говорити. Чому Кучма вернувся до цієї 99-му році, бо він бачив, що Україна не Росія. І потрібно було щось таке зробити, щоб ту територію, як колеги говорили, Росія приходить там, де є підготовлений ґрунт. Армія, віра, мова. Армії нема, віра московська, мова російська. І тому ми бачимо, що Путін напав на Україну не тому, що він хотів сторіччя Радянського Союзу урочисто відсвяткувати, а тому, що він бачив, що це реальний шанс прийняти назад своє лоно, імперське лоно України. Оце варіант або Ірландія, або Шотландія. І ми маємо приклад такої історії дуже багато. Для мене таким визначним першим етапом було святкування 500-річчя козацтва. Тут нас у Львові, ми ніколи не були козаками, і ми творили козацтво, наша шляхта, особливо Галицька, маємо багато вихідців і гетьманів, і полковників, і так далі, можемо говорити. Але оце 89-й рік на Хортиці, Запоріжжя, коли ми приїхали, це був Савок, заповідник комуністичного режиму. Запоріжжя тепер і тоді, ну це страшно було побачити, що за синьо-жовту тряпку могли ОМОН, міліція і місцеві колгоспники, партактив, дуже були такі, як ці собаки, навчені брати фас. І тому для мене оцим першим таким виразником соборності всеукраїнської ідеї було козацтво. Тому не важно було, чи ти зі сходу, заходу, чи будь-який, якої ти віри, в святкування цього козацтва. Оце було перше. Ми бачимо, що соборність в 18-19 року, так само наші еліти не хотіли об'єднуватися. Вся, особливо на Галичині, був такий струя знизу від еліт, від провідників вимагали об'єднання. І Петрушевич, і інші, оце, починаючи з лютого 18-го року до кінця 19-го, до кінця грудня 18-го року були такі вимоги, що треба об'єднуватися, що маємо виконати заповідь Шевченка, і культ Шевченка був в нас. І це ми бачимо, ну і другий такий етап, коли українська ідея спрацювала, було оце ланцюг єдності між Львовом і Києвом. Коли вийшло, за різними даними, майже більше, ніж мільйон людей. І це було не
державна ініціатива, а це була ініціатива знизу. Чим далі від Львова, тим рядіші були наші ряди. Чим ближче до Києва, тим ряди ставали дальшими і дальшими. Але вони були набагато кращими, ніж у 2019 році. Тому, коли настала українська держава, українські націоналісти, патріоти, які боролися за ними, витихнули, бо ми маємо державу, ми маємо прапор, ми маємо гімн, і не потрібно боротися. І тоді думали, що буде працювати національна держава і інституція. На жаль, червоні директори і партноменклатура, ми не були спадкоємницями цієї УНР Зундру, а ми були УРСР спадкоємці. Оця такий суспільний договір з одного боку націонал-патріоти, які договорилися це на рівні еліт з номенклатурою радянською, що ми вам даємо вивіску, але держава РАД є подальшому буде існувати. І ця наша радянська соціалістична держава Homo Sovieticus існує в нашій голові. Оця найбільша загроза. Чому сталися оці проблеми? Сталися вони тому, що от ми маємо приклад, коли ми говорили за адміністративну територіальну реформу. Путін хоче вийти зараз на межі Донецької і Луганської області. Ну а чому Дніпропетровської? Чому? Це треба, от Верховну Раду треба переназвати на Центральну Раду. І це інші речі, які повинні бути. І чому Путін має перейти на Луганську-Донецьку область? Чому за межі Автономної Республіки Крим? Оце постсовок повинен бути знищений. Коли він буде знищений в нас в голові, це буде. І ми маємо яскравий приклад. Чим далі за Львів, тим менше громадських організацій. Кожна область – Львів – це. Але якщо ми побачимо Західну Європу, то Львів так само, як Донецьк, стає. І тому оце розуміння ідеї, чому Донбас не горнував ідеї. Донбас було генерація, що все визначає бабло. Оця була ідея Донбасу. Бабло перемагає зло. У Львові була зовсім інша ідея, оця соборність, це, так я говорю, український імперіалізм, галицький імперіалізм, бо Галичина дуже маленька, але поширюючись до Кавказу, ця є дуже велика. І цим підсоборністю ми так демократично, ніжно ховаємо свій імперіалізм. Імперіалізм, який повинні бути Україна. Україна від сяну до сяну, як ми жартуємо у Львові, що це глобальний вимір український. І тому ваш гість в студії в Києві дуже гарно колега згадав про «Шлях перемоги». «Шлях перемоги» – це була бандерівська газета, яка випускала Слава Стецько, проводу МУН, і була ця візія. Візія інша. І тому, коли ми побачимо ці наративи, які творилися в постросійській традиції, тому ми програли не через те, що ми не хотіли українській державі розбудовувати українську державу, але ми забули, для чого ця держава. Що в цьому в українському розумінні, по всі говорять, що український націоналізм – це є галицький феномен, насправді націоналізм – це є більше такий харківський феномен Міхновського, який говорив. В Україні, в Львові був такий економічний націоналізм, і перший Лев Бачинський це продемонстрував, і український націоналізм, але чи ні, був, чому говорили про западенців, бандерівців, бо вони вміли все рахувати. І тому Україна, ми порахували, що має в Україні, українці будуть на краще розвиватися. І тому Донбас проголосував за незалежність майже 82%, бо галичани говорили, що дивіться, ми економічними розрахунками Донбас, Україна годує Росію. І це не було національне питання. Оцим таким моментом було цікаво, пам'ятаючи оці часи досить добре, ми маємо, на жаль, потім оця національна ідея, оці цінності, як говорять наші ліберальні колеги, на хліб не намажеш. Але оця ідеологія, вона є основою всіх-всіх.
І тому, коли ми заклали неправильну траєкторію розвитку української держави, не поставили україноцентричний, націоцентричний момент, ми втратили момент. І що робити далі? Війна дала на всі ті відповіді. Коли батько наш Бандера всі співають, коли Бандера, як львівський такий феномен, в 2012 році вийшов від 12% зараз до 80%. Тобто ми говорили про дві Україні, насправді Україна є одна, яка, як говорив Путін, що головна угроза для Росії – це бандеризація України. А бандеризація України – це діяння і вдумання в інтересах України. Оце дуже гарно є проблеми. Я говорив недаремно про економічний націоналізм. Біда, корупція, депутизм, свавілля чиновників, таке саме у Львові і в Донецьку, і в Луганську було. І я так завжди жартую, що корупція набагато менше на сході України, ніж на заході. Дякую, пане Миколо. Напевно, ви вже ширше подивилися на питання от взагалі духовності і єдності, але однозначно так, це ціла низка проблем, які ми маємо поступово вирішувати. Я обіцяв панові Ігорю, що ми таки зачепимо державну політику і інститут пам'яті. А ви казали так попередньо перед розмовою, що були пов'язані із процесом декомунізації. Наскільки ми можемо говорити про це явище і процес як консолідуючий момент в історії України, ну або навпаки, як ви вважаєте? Ну, я б сказав, що це складне питання. Декомунізація, вона консолідуюча чи роз'єднуюча? Ну, виходячи з того, що ми досягли, мабуть, що більше консолідуюча, бо були як і прихильники, як були і противники цього процесу. Ну, ви знаєте, це наша історія. Давайте залишимо так, як є, на що, ну і таке інше. На цьому дуже добре, знов-таки, грали москалі. Це вкиди були про те, що там це потрібні гроші, там величезні. От, ну, це не випадково з'являлося, це не наше українське. От, бо я не помічав, там, припустимо, в 16-му році, ну, пошесть просто пішла від сільських голів, на рівні сільських голів, от був вкид такий, що це потребує величезних грошей. А у нас в сільській громаді таких грошей нема. От і тому починаєш там, ну, листувалися, писали, іноді дзвонили до тієї чи іншої, до того чи іншого сільського голови. От, а у нього так, у нас грошей нема. Так ви ж закон читаєте, що там потрібно, грошей не потрібно витрачати на це. Ну таке інше. В принципі, як загальний підсумок, можна сказати, що воно стало. Цей процес необхідний був, він не довершений до кінця, але пройшли дуже великий шлях. І він сприяв тому, що ми познайомили наше суспільство з нашими українськими героями. Зараз я хотів би сказати, згадували Шухевича, зараз відбувається такий процес. Мені не подобається це слово дерусифікації, краще скажемо деколонізації, да? Бо дерусифікація, вона якось так геноцидно так трохи попахує. От, а процес деколонізації. І от найсхідніше місто, скажіть, колеги, яке, в якому є вулиця Бандери і Шухевича, мабуть, що ніхто не скаже, це Ізюм. В Ізюмі виникло дві вулиці, Шухевича і в Ізюмській громаді, Шухевича і Бандери. Це найсідніше місто України, якому є такі до вулиці. Окупації, так? От після окупації. Після окупації, то Путін сприяв бандеризації України, якщо так можна сказати. От, це рішення місцевих громад. Це не зверху прийшло, це не нав'язано з Києва, там, чи на поради Українського інституту національної пам'яті. Це місцеві громади. Я думаю, що цей процес буде і далі відбуватися. А от, якщо, знов-таки повернутися до декомунізації, якщо це була ідея зверху, то зараз деколонізація – це ідея знизу. Як тільки почали звільнятися наші території, навесні 22-го року, до нас почали звертатися люди. А як нам далі бути? От ми хочемо позбавитися тих чи інших назв, пов'язаних з Російською Федерацією.
безліч нас, ну, і на честь Пушкіна. От нещодавно зустрів термін такий «дебушкінізація», такий загальний став, да? Можна його, по-моєму, використовувати. Це ініціатива вже знизу. Місцеві громади, люди почали звертати увагу на те, що у нас дуже багато вулиць залишилося. Ми комуністичних позбавилися, Ленінських, Свердлових, Дзержинських. От, хотів сказати, Сталіних, ну, слава Богу, їх не було. От, то залишилося багато назв, які пов'язані з російською державою, з Російською імперією, з Російською Федерацією. От, я входжу до робочої групи тимчасової комісії в Київській Раді. Ми збирали інформацію по тих вулицях, і потім там, пов'язане з, знову таки, перейменуваннями в Києві. Та, ну, безліч було. Саратовські вулиці. Ну, яка до біса Саратовська вулиця в Києві? Ну, на що вона тут потрібна? От, і далекосхідні, там, ну, та, ну, таке. От, така ж ситуація, ну, майже в кожному місті України. Назви пов'язані з Російською Федерацією, з Російською імперією, з діячами, з російськими діячами. Навіть не тими, які були якось дотичні до української культури, ну, припустимо, як Петро Ілліч Чайковський. Да? У нього там є десь коріння українське, він з роду Чайки, от, але він себе не визнавав українцем. Хоча полюбляв приїжджати на Україну, він тут на Київщині і писав багато, і жив достатньо багато. От, але все ж таки він себе вважав росіянином. От, і не тільки такі, от, які дотичні до України, більш-менш дотичні до України, а ті, які взагалі ніколи не були на території України. От, було досліджено кількість десяток найпоширеніших назв. Одна з найпоширеніших – це Гагарін, Пушкін. Гагарін ніколи не був в Україні. Він не українець. Ну, по-моєму, він приїжджав в Київ після свого польоту. Але, ну, ну, це так просто, ну, як людина, яка не причетна до України, так би мовити. Просто символ. Так, да, як символ. Просто як один із радянських символів. О, то, в принципі, от, якщо сказати, процес декомунізації плавно перейшов в процес деколонізації. Що про це в свого часу вже і піднімали питання в 16-му році, в 17-му році говорили про те, що треба й далі йти, а от, ну, якось, ну, ми знаємо, що державна машина, вона, її треба підштовхувати, давати такого копняка хорошого, щоб вона працювала. От, і от таким копняком стала війна Росії проти України. І цей процес був запущений, знизу запущений. Ну, так, звичайно, єдине, що краще б ми її не дочекалися, так? Ну, тобто, краще б цього не було, і скільки жертв, скільки втрат. Я думаю, втрат... все одно б дійшли, все одно, ну, історичний процес би привів до цього, що треба і цих позбавлятися. От, але, ну, війна прискорила. Звичайно, звичайно, і якоюсь мірою відбувається така певна зміна поколінь, так, і я певен, що от коли нашу розмову там будуть слухати школярі, наприклад, так, чи навіть студенти, можливо, там не спеціалісти, історики, так, то для них багато речей буде вже, можливо, не тих, які вони обговорюють постійно, наприклад, от той штучний совєтський конструкт, так, про західників там і східників для молоді, напевно, вже не зовсім існує. Це тільки батьки могли сказати там або щось подібне. І тому теж, от в контексті нашої розмови, тут було б цікаво почути від вас відповідь на просте, здавалось би, питання, так, але що є уже в контексті всіх подій і війни, і розпорошеності українців, новітнього розпорошення, тобто скільки зараз виїхало з України, і з окупацією, там уже такою новітньою окупацією, будемо сподіватися, не остаточною, так, але все одно це поруйновані землі, це вони поки що не перебувають під українською владою і тому подібне. Тож, що є на сьогодні ідея соборності? Коли ми можемо сказати, що Україна соборна? Тобто, що, які це мають бути здійснені кроки, і що має бути наявне от для України і для українців? Ну, напевно, пане Ігоре, з вас почнемо, а дамо колегам можливість ще подумати. Так. Дякую. Ну, як на мене, перш за все, соборність, як для людини з окупованої території, то перш за все, соборність – це єдність території. По-друге, це єдність українців. От мої колеги сьогодні неодноразово говорили, що
Ми різні, в тому наша сила. Це теж треба мати на увазі. Соборність різних має бути. Не тільки собор людей, як спільно мешкаючих на території України, а собор різних людей. Може, такий не дуже вдалий приклад, ну, як український борщ. Є полтавський борщ з вишнями, да, а є, кажуть, в Одесі борщ варять з сушеними, з товченими сушеними бичками. От, таке чув. От, там різні є види борщу, але він український борщ. І він в кожному регіоні свій смачний. А скажімо так, що він в кожній родині свій. От, то от і Україна має бути така різна, але вона має бути комфортна для українців, для всіх тих, хто мешкає на цій території. І це має відчуватися кожним українцем. Можна перефразувати апостола Павла, ні елена, ні іудея. Да? Можна сказати так, що ні галичанина, ні донечанина, а українці. Просто українці. Різні українці. От Микола Михновський свого часу, це, мені здається, його такий словотвір «всеукраїнець». Треба виховати всеукраїнця, який би думав про Україну, ну і виходячи з цього, да, от створення такого соборного країни – це все українець, але це не обов'язково етнічний українець. Ми держава, в якій проживає багато національностей, ми маємо про це пам'ятати, але кожна національність має бути українською за своїм духом. Дякую, дуже глибоко. Так, колеги, що зможете додати до такого конструкту? Тобто, коли ми можемо рахувати Україну соборною? Так, пане Тарасе, напевно. Ну, може, я не знаю, чесно кажучи, важко говорити про якусь тетика, як національна ідея. Ясно, що народна не може бути однією ідеєю, да, от яка от, насправді, в тому тут, і тут, що було сказано, що українці, вони різні, що може їх об'єднати. Звичайно, територія, чисто казали про те, що комфорт, свобода. Я думаю, що українці, вони, ми чудово побачили, от цікаво, був собі Радянський Союз, був ніби Homo Sovietus, так? І подивіться, наскільки різні держави поставили на теренах Радянського Союзу. Наскільки виявляється, що національний характер такий має вплив. Подивіться Прибалти, подивіться Україна, скільки вона вже поміняла президент за шосте. І подивимось. Навіть на Росію, я вже мовчу про Білорусь, Казахстан, Азербайджан, де бачите цей потяг до сильної руки, до можновладдя, які вже підтримуються і населенням нічного міру. А українці пережили вже ті самі революції. Як на мене, от така ідея, що революція послабила Україну. Чудово, я тільки розумію, що історики розуміють, що революція ніколи не послаблює Україну. Україна навпаки, вона посилює. Подивимося, французька революція. І наслідки для Європи, наполеоновськими війнами. Вона тільки посилює, дозволяє краще використати ресурси держави. Українці схильні до революції. Єдине, що проблема нашої історії, ми знаємо, що визвольна війна Богдана Хмельницького – це не завершена революція. У нас революції не завершена. Хотілося б, щоб насправді українці здобули ту свободу, яку вони заслугували своєю кров'ю, своєю діяльністю, і, звичайно, комфортне європейське життя. Але щоб це комфортне життя дослугувало лише ті українці, які готові за Україну і працювати важко, і воювати, і навіть гинути. Мені здається, що тут має бути об'єднавча ідея. Українці знов отримали потужну армію, народну армію. Знов я кажу, бо ми пригадуємо часи козацтва, коли теж буквально без допомоги держави судилися. І от армія, мова, віра, звичайно, це чудові ідеї, які мають об'єднувати українців, незалежно, до речі, від віри. Віра може бути різна, але має бути віра в Україну і віра і готовність знов-таки за цю Україну, ну, навіть страждати, навіть іти на якісь серйозні європейці. От в цьому плані українці навіть певною мірою, здається, і це відчуває Європа, вони показали себе кращими навіть ніж європейці. Вони мають бути, Україна має бути тим самим форпостом Європи. Чи не погано бути буферною державою. Я б мріяв би, що між Україною і Московією були якісь там війська Донської, а ще якісь держави залежні. Але все одно це форпост Європи, і я думаю, що такий форпост, ну, десь навіть войовничої Європи. Європа, яка готова за свої цінності
воювати. Українські цінності, безперечно, це європейські цінності, це свобода, що особливо цінують. Українці, свобода, незалежність, навіть кожної окремої людини незалежна. Українців, ми знаємо, достатньо серйозні індивідуалі. Дякую, пане Тарасе. Ну, пан Микола вже озвучував там сукупність проблем, які варто було б подолати. Можливо, ще додасте, от в контексті соборності, як ви бачите, що мають зробити українці, аби це явище було виконане, напевно? Ну, ми маємо зараз основну проблему, що коли існує нація, коли вона має мову. Коли пропадає мова, не існує нації. Може втратити територію, може втратити державу, але мова є ознака, є, так як говорили давнину, панцир, це є бронежилет, можна сучасними мірками сказати. Оця мова українська, чому на неї завжди були? Оця україномовний продукт або український продукт. Оця десята точка українського націоналіста говорить, що треба поширювати силу, славу і багатство і простір української держави. Оцей простір, він є в першу чергу україномовним. На жаль, зараз є 15-20 мільйонів українців, які творять український продукт, можна сказати. І оце є найбільша загроза, що нам потрібно вийти за межі оцього такого гетто українського і вийти на міжнародний рівень. Зараз Україна дуже модно українцям бути, і оці всі цінності, які ми говоримо про рівність, братерство, свободу, які були основою європейської цивілізації, зараз входять українці, є найбільшими виразниками. І тому оця приказка «Моя хата з краю», коли англійці кажуть, що мій дім – моя фортеця, але це стара приказка, що першим ворога зустрічаю. І цими першими хатами, образно кажучи, став і Харків, і Чернігів, Маріуполь, і той же Миколаїв, і той же Запоріжжя. І в цьому контексті, що «Моя хата з краю», український індивідуалізм, його українські ментальні такі риси потрібно використовувати не з ознаком мінусу, а з ознаком плюс, і оці мінуси, щоб вони плюсували. І оця загроза дуже яскраво виходить, що зараз побудова руского міра і створення української політичної нації, бо політична нація, ми говоримо, хто перший загинув на барикадах Революції Гідності, хто який приймав участь. Ну і з іншого боку, ми не повинні забувати про дуже важливу рису в цьому контексті, про соборність. Для українських націоналістів було таке УССД, Українська Самостійна Соборна Держава. Оце такий багатоприкметниковий зворот, повинний бути основою майбутнього державотворення. І ми маємо тут, мої колеги зі Сходу і з Півдня, повинні говорити про українських зрадників. Ми так в українській історії, що ми не говоримо ворог-ворог, а навіть гімні згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Вони не згинуть і не відійдуть. Тому повинні ми бачити в тому, що треба другий куплет ввести, що станем браття в бій криваві, сяду додому, в рідному краю панувати не дамо нікому. І тому ця політична основа нації, ми повинні акумулювати ті символи, які є і зараз. Чому перша атака проти України завжди йшла проти її символів, проти її героїв. Вважайте, чи це Схід, чи Західні наші добрі сусіди, які викручують і викручували нам руки. І тому це є багато рецептів, але оцей рецепт недавно найкраще озвучили в одному, що ми повинні перемагати. І перемога наша повинна бути всьому, починаючи від культури і закінчуючи економікою.
Дякую. Я думаю, що якоюсь мірою, от знову ж таки, ми говорили про революційні кроки знизу, так, те, що зараз Україна так яскраво показує боротьбу, так, і таку вдалу боротьбу, це якраз і про введення отого другого стовпчика, другого куплета вже гімну, воно відбулося насправді. Пане Юрію, якщо можна, буквально одним-двома реченнями, можливо, на додачу до сказаного, і... Ми будемо завершувати. Слів, будь ласка. Так, да, Україна, добре. Україна в 91-му році стала незалежною державою, але по суті залишилася тою пострадянською. Змінився тільки, ну, фактично сутність не змінилася, і в цьому є була наша найбільша помилка. Тобто ми стали називатися не УРСР, а Україною, ми змінили прапор, ми змінили гімн. Ми дуже пізно отримали Конституцію, але найголовніше, ми змінили Леніна на Шевченка, але в голові ми залишилися з тією ж комплексом меншу вартості. Якщо раніше все вирішували в Москві, то тепер стали вирішувати, скажімо так, в Вашингтоні або в Брюсселі. От поки ми не позбудемося цього комплексу меншу вартості, система не зміниться за своєю суттю. Зараз у нас змінюється абсолютно наша роль. Європа і весь світ починає нас приймати. У мене є такий гарна асоціація. Україна знаходиться геологічно в своїй більшості на українському кристалічному щиті, однією з таких найсильніших геологічних побудов сучасного світу. І фактично ми виступаємо фактичним щитом для Європи, яку захищаємо від російського світу або взагалі від Сходу в широкому смислі цього слова. Тому наша роль змінилася. Але ми не повинні забувати найголовніше, що Росія стала імперією тільки тоді, коли до напівдикої Московії приєдналася козацька держава. Росія ніколи нас не покинуть просто так. Можна перемогти локально в тій чи в іншій війні, але в принципі все одно залишиться ця небезпека. Тому Україна повинна об'єднатися. Одним із головних гасел Європейського Союзу – це єдність в різноманітті. Хоча ми різні за своїми регіональною специфікою, тому що перебували в складі різних держав, у нас може бути різна віра, ми можемо бути різними в етнічному, національному відношенні, але ми можемо об'єднуватися навколо єдиної ідеї. Ідеї сильної, незалежної і соборної України. І ми сподіваємося, що після нашої перемоги ми станемо сильнішими, у нас буде сильніша армія, нас почнуть сприймати як дійсного справжнього гравця європейського, як мінімум рівня, і після цього ситуація зміниться. Але якщо ми продовжимо залишатися на підсвідомості на рівні пострадянської системи, змін на краще не відбудеться. Тому ми сподіваємося на перемогу і дійсно сподіваємося на найкраще. Дякую, пане Юрію. Ну, так, можна наприкінець, колеги. Тут ми говорили про соборність і про соборність. Так би хочеться завершити. У півець письменник Боїслав Марка. У нього є така невеличка робота за монолит нашої соборності. І він там пише, я трохи перефразую, ну не дослівно скажу, і в нього там ідея, соборність має стати щоденним хлібом нашого життя, буденним хлібом нашого життя. Оце, мені здається, такий добрий заклик до нашої подальшої роботи. Чудово, дякую. Фактично, колеги, ви підсумували все, що нами було обговорено впродовж цих півтора години. Ми трохи перебрали часу, але тема насправді дуже серйозна. Тема єдності, тема розвитку, тема розбудови і тема боротьби в нашому випадку. Досить багато було сказано рецептів до тої ідеї єдності, соборності, до якої ми прямуємо. І, відповідно, хочеться вірити, що в недалекому майбутньому ми зможемо говорити в цей день, в День Соборності України, вже про значно меншу кількість проблем українців і про те, що нам дуже багато вдалося
подолати і вирішити дуже багато от тих питань, які варто вирішувати. Я подякую колегам-історикам за плідну, цікаву розмову. Дякую нашим глядачам за те, що доєдналися до нас в прямому ефірі. І дивіться нас на вже ресурсах Українського кризового медіа-центру. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Дякую. Дякую.